Будинок до 1917 року. Будинок до 1917 року побудови. Фундамент – камінь-бут. Стіни – вапнякові блоки. Вапнякові блоки явно не витримають поруч п'ятиповерхівку. Оксана Ярмоленко показує технічний паспорт на свій будинок, на відстані 3 метрів, від якого будують елітну багатоповерхівку. Жінка розповідає, збирали підписи, звертались до багатьох інстанцій, втім безрезультатно. Управління культури відповіло, що наш будинок розташований у комплексній охоронній зоні історичної частини міста Миколаєва. Тут вони навіть підкреслили, що це історичний ареал, що належить до повноважень Міністерства культури, що є вимоги будівництва, повинен бути план. Як бачите, будівництво продовжується. Будівництво тут абсолютно законне з точки зору пам'ятко-охоронного законодавства, говорить завідувачка сектору охорони та збереження культурної спадщини Управління культури національностей та релігії Миколаївської облдержадміністрації Ольга Скарлат. Ділянка за адресою в місті Миколаєві по вулиці Лягіна, 7, розташована в історичній частині міста, яка не затверджена офіційно. Справа в тому, що вона розташована біля щойно виявленого об'єкту культурної спадщини. Відповідно до статті 6 управління культури облдержадміністрації має в повноваженнях погоджувати проекти містобудівних, архітектурних та ландшафтних перетворень в межах території об'єктів культурної спадщини. Оксана Ярмоленко говорить, на будинку, зведеному на початку минулого сторіччя, з'являються та швидко збільшуються тріщини. Саме з того моменту, коли розпочали будівництво багатоповерхівки. Представники забудовника компанії Amber Development Company спілкуватись на камеру відмовились, аргументуючи відмову тим, що представники компанії – не публічні люди. Повідомленням на питання Суспільного, посилаючись на начальника будівельного майданчика Юрія Никифоровича, відповіли таке. Перед початком будівництва проведено обстеження будинків на вулиці Лягіна разом із департаментом ЖКХ, на які є відповідні акти перевірки стану будівель. Забудовник виконав усі процедурні питання. Вони спочатку звернулись до міської ради по зміні цільового призначення земельної ділянки, потім отримали містобудівні умови та обмеження. Після цього вони ще пройшли містобудівну раду, де були запропоновані різні варіанти. 2 чи 3 рази проходили, поки був знайдений дійсно найкращий з варіантів. А потім був виконаний робочий проєкт, отриманий дозвіл на будівництво, пройдена експертиза. Тобто всі процедурні вимоги вони виконали. На підставі рішення про скасування містобудівних умов у квітні 2020 року будівельні роботи зупинили, говорить заступник начальника управління Державного архітектурного будівельного контролю Миколаївської міської ради Олексій Савчук. Проте у лютому 2020 року замовником вже були отримані містобудівні умови. У червні 2020 року були пройдена комплексна експертиза вже з новими вихідними даними для проєктування. Та 10 липня 2020 року отримано дозвіл на виконання будівельних робіт вже з новими містобудівними умовами. Жодна з інстанцій, до яких звертались із сусідами, не допомогли, говорить Оксана Ярмоленко. Єдина рекомендація – звертайтесь до суду. У мене нету 10 років моєї житті. У мене немає 10 років життя та здоров'я. У мене немає грошей на адвокатів. Тому що я сама не напишу ані заяви, ані доб'юся жодної експертизи. Тому сенсу цьому я не бачу ніякого. Валентина Гурова, Ігор Чорний, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.